На 50-ту позачергову сесію Миколаївської міської ради депутати не змогли зібрати кворум. Перемогу на чемпіонаті світу виборов миколаївський шахіст Олександр Зубов. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві депутати не змогли зібрати кворум для проведення 50-ї позачергової сесії міської ради. Розглянути мали вето, яке міський голова Олександр Сінкевич наклав на частину проекту бюджету. Сесійна зала, зареєструвався 21 депутат. Сесія неповноважна. Для прийняття колегіальних рішень необхідна присутність щонайменше 28 депутатів. В законі написано про те, що я вітую протягом 5 днів. Я це зробив. І збираю протягом 2 тижнів сесію. Я призначив її, щоб вона зібралась. Сесія не зібралась. Так, нормально я все зробив. Я не можу приводити депутатів за вуха до сесійної зали. Вето на частину прийнятого бюджету міста накладено наступного дня після прийняття бюджету. Це сталося 21 грудня під час 49-ї сесії міської ради. Сьогодні у повному складі на сесію прийшла фракція «Самопоміч», декілька депутатів від нашого краю та від БПП. Найбільша неявка у опозиційного блоку. Ми підтримуємо і погоджуємося з тим рішенням. Ми підтримуємо і погоджуємося з тим рішенням про ветування частини проекту рішення відносно бюджету 2019 року. І не підтримували би подолання вашого вето. Якщо депутати не оскаржать вето, то список проєктів, які будуть профінансовані з бюджету, буде затверджувати своїм рішенням виконком. Раніше схема була інша. Проєкт розробляв виконком, потім його передавали на розгляд бюджетній комісії, після чого, якщо його два рази не узгоджували, проєкт передавали на сесію, перед якою він мав знаходитись на сайті міськради 20 днів. Коли депутати спробують зібратися наступного разу, невідомо. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді сьогодні обговорили план перспективи розвитку Миколаєва на 2019-2021 роки. А саме 20 проєктів, направлених на розвиток інфраструктури, реконструкцію очисних споруд, реставрацію пам'яток архітектури, утеплення будівель бюджетної сфери. Як зазначив Олександр Сінкевич, проєкт плану розроблений за пропозиціями керівників галузей освіти, культури, медицини, економічного та агропромислового розвитку. Документ, представлений під час засідання, це робоча версія. Його буде ще доповнено та додатково опрацьовано. На дитячий лист до Діда Мороза у соціальній мережі Facebook відгукнулись миколаївські та житомирські рятувальники. Для 5-річного Артема Коноваленка спільно готували подарунки та екскурсію. Пожежна машина від будинку забирає хлопця разом з мамою. У супроводі рятувальників рушають. Настоящий пожарник. Супер. Ти на якій машині ми їдемо? Пожежна, звісно. Кінцева зупинка – перша державна пожежно-рятувальна частина. Тут Артему Коноваленку показують спецтехніку та дають власноруч випробувати спорядження. Все, держи, а тепер не відкривай, держи. Ого! Закривай тебе. О, закривай. На завершення хлопцю вручили подарунки, які він замовив у листі. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Шахіст з Миколаєва переміг чемпіона світу. У Санкт-Петербурзі триває чемпіонат світу з швидких шахів. У сьомому турі міжнародний гросмейстер Олександр Зубов переміг норвежця Магнуса Карлсена, єдиного у історії цього спорту переможця усіх шахових категорій. Партія завершилася достроково. Карлсен визнав поразку. Перед турніром сподівався, що ця зустріч відбудеться. Тому що були випадки. Дуже висока вірогідність того, що я зіграю з чемпіоном світу.
Тому, коли я побачив жеребкування, я ніскільки не засмутився. Навпаки, я був дуже щасливий зіграти з Магнусом. Не ставив за мету обов'язково перемогти. Моя мета, в принципі, у всьому турнірі була надійна гра, і я хотів показати свої найкращі якості. Після перемоги над чемпіоном світу українець програв російському спортсмену Петрові Свідлеру. Сьогодні останній день чемпіонату. 35-річний Олександр Зубов після 8 турів має 5 очок і посідає 31-ту позицію. Наступну партію українець зіграє проти представника Вірменії Роберта Ованісяна, який має такий самий очковий доробок. Це була вся інформація. Наступний випуск ТНМ дивіться о 19:00. Побачимось.